Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Маленький волонтер із Закарпаття завзято допомагає фронту. 11-річний Іванко Данайканич із міста Свалява спочатку купив для бійців у Бахмут бойовий дрон, потім назбирав грошей на автомобіль і передав його військовим. Цей автомобіль я даю вам, щоб ви нас захищали і щоб скорше була наша перемога. Дякую. Іванко Данайканич передає ключі від автомобіля особисто в руки військовим. Цей легковик, який хлопчик купив за власні гроші, поїде на схід країни. Коли ми почули, що він зібрав нам гроші на автомобіль, щоб передати, ну, сказати правду, одразу душа почала плакати за таких волонтерів. Машина буде направлена в 250-й батальйон у мінометну групу для розвідки. Разом з друзями маленький волонтер ще влітку почав плести і продавати патріотичні браслети. Усі зароблені гроші діти віддавали на фронт. Зараз теж плетеме і потім будемо, може, через недільку вже продавати. Ми хочемо як більше зробити і потім продавати. Іван вірить у перемогу і активно допомагає ЗСУ. Для військових у Бахмуті 2 місяці тому він купив бойовий дрон. Заробленого з продажу браслетів на нього бракувало, тому від рідних на день народження попросив замість подарунків гроші. Дуже хотів зробити свій внесок у ЗСУ. Мені подарували друзі, хресні, батьки. Це не була велика сума, але я назбирав якось цей дрон. Дорослі вчинки цього хлопчика вражають. Нову мету – купити автомобіль для фронту – він реалізував швидко. Гроші на машину назбирав за 2,5 тижні. Щось я продав, заробив на той автомобіль, щось мені допоміг батько того автомобіля. Шестикласник сам шукав легковика в інтернеті. Ми її покрасили в військовий цвіт хакі. Ми затонували вікна і зробили такий невеличкий тюнінг. Іван Данайканич – наймолодший волонтер у фонді «Допоможи Україні сьогодні», який відправляє на фронт амуніцію для військових. Різними машинами там передаємо на фронт, переробляємо їх, так організовуємо роботу, потім різну амуніцію, там спальні мішки, там, ну, будь-чим, будь-що, що, чим можемо, тим допомагаємо. Це вже четверта польова лазня на колесах, яку свалявські волонтери відправляють на війну. Тут є душові кабінки, пральні машини, сушарки для одягу, фен для волосся та навіть праска, кавоварка і чайник. А також справжній закарпатський чан. Грошима нашим волонтерам допомагають друзі з Чехії. Я создав збір коштів на Чехах вже в першу неділю війни. І ми на сьогоднішній день зібрали вже почти 8 мільйонів корун чеських. Це около 16 мільйонів гривень. Шестикласник Іванко відкрив новий збір. Тепер на пікап для кулемету «Браунінг», щоб наші армійці швидше перемогли ворога. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, «Факти ІСТВ», «Єдині новини».